І розпочнемо з гарячих столичних новин. Залишилися без води. На вулиці Половецькій порвало трубу, і вулиця перетворилася на бурхливу річку. Чи залатали дірку і коли планують відновити водопостачання та забезпечити мешканців питною водою? Про це розпитаємо у Евеліни Котлярової. Вона зараз знаходиться на вулиці Половецькій. Евеліно, вітаємо тебе. Розповідай, чи тече ще річка і які шанси у людей побачити воду не в калюжах, а в кранах? Юлю, вітаю. Річка вже не тече, тому що воду перекрили, а через це кілька будинків, а також школа залишилися без води. І от люди зараз чекають, поки воду відновлять. Зараз вже можемо бачити, що почала працювати бригада Київводоканалу. Нам повідомили, що десь приблизно за добу мають впоратися, а взагалі тут для людей це вже було не шоком, тому що не вперше тут уже прориває труба. Зараз нам повідомили в Київводоканалі, що діаметр труби невеликий, 220 міліметрів, але все ж таки для оточуючих, для людей, які тут живуть, було все ж таки неприємно бачити цю річку. Зараз розкопують, як бачимо, вихлюпують цю воду і... Зараз вже вихлюпують цю воду і готують до того, аби потім можна було цю ділянку труби замінити. Кажуть люди, що хочуть звернути увагу все-таки влади на цю місцевість, тому що прориви тут трапляються регулярно, їм дуже некомфортно це терпіти. Прошу послухати. Води вже нема у нас в будинку, і це таке ж часто буває. Гарячий вже з 16-го числа немає, ну, а в нас тут прориви систематичні. Тут місяць, як не прорвало, то це хорошо. Тут треба вже сплошну цю трубу поміняти давним-давно. Вони кусочками латають і то ржавими кусочками, привозять не нові труби. Мешканці будинків скаржаться, що в них зараз навіть ніде набрати води, тому що ось ці водовози, які зазвичай приїжджають, аби можна було якось вийти з цієї ситуації, ще не приїхали. Але в Київводоканалі пообіцяли, що найближчим часом все ж таки цей спецтранспорт із водою сюди приїде, а поки вони цього не зробили, тому що зараз немає цих вільних водовозів. На щастя, автівки, як бачимо, поруч, які стоять, не постраждали. До речі, не починали розкопувати, не починали роботи якраз через те, що поруч стояли машини, їх треба було посунути, а вже коли знайшли власника, то вже тоді могли вирішити це питання. Розповідають нам очевидці, що стояла поруч автівка і коли провалився асфальт, то вона трошки загрузла, але на щастя не провалилася в ту діру, а діра величезна, зараз тільки з неї воду починали вихлюпувати 10 хвилин. Тобто автівці пощастило, ніхто не постраждав, чекаємо добу, поки все це залагодять. Будемо тримати руку на